Короче, якось раз я з другом, короче, пішли бувалятися там. Літом то було ще давно, два роки назад цілих. Ми пішли з ним гуляти, ну і, короче, відпав в говно. Я засміявся і обісрався. Садіку, ти що робиш? Я нічого не роблю, я просто літаю. Я читер, я просто в геймоні. Я тебе прийду, як футбольний м'ячик, і твоє лице буде походити на блінчик.